Вітаю, фрау Хофман. Радий вас бачити. Слідуйте за мною. У Лізи Хофману знайомча співбесіда. Дівчина з міста Есен вирішила змінити роботу. Медсестра за освітою планує звільнитися із лікарні та спробувати свої сили в бундесвері. Зараз я працюю медсестрою, але хочу чогось більшого. Тому я вирішила дізнатися, якою може бути моя кар'єра в армії. Ким вона хоче бути в бундесвері, Ліза поки не вирішила. Відкрита до всіх пропозицій. Бажано в медичній сфері, звичайно, адже у мене є досвід. Але в армії дуже багато можливостей. Подивимося, куди мене закине. Зробити бундесвер привабливішим для жінок – пріоритет міністра оборони країни Бориса Пісторіуса. Наразі в лавах армії служать 25 тисяч німкень. Це 13% від особового складу. Очільник оборонного відомства хоче збільшити цю частку хоча б до 20%. Звісно, імідж бундесверу такий, що жінки не думають про нього як про пріоритетного роботодавця. Наша мета – показати, що армія – це більше, ніж біг через ліс з рюкзаком за спиною і зброєю в руках. У нас так багато посад у різних сферах, що ми можемо зробити пропозицію кожній. Серед варіантів і дистанційна робота. Взяти хоча б відділ кадрів. У нас є можливість працювати з дому. Тож у цьому плані ми нічим не відрізняємося від інших роботодавців. Ми можемо дати кандидату те саме, що і будь-яка фірма, з тією різницею, що ми більш надійний роботодавець. Звичайним роботодавцем бундесвер став 12 років тому, після того, як в країні скасували загальну військову повинність. І увесь цей час військові скаржаться на дефіцит кадрів. Молоді хлопці та дівчата, попри пристойні зарплати та соціальні пакети, обирають цивільних роботодавців. Наразі у лавах німецької армії служать 180 тисяч чоловік та жінок. Для забезпечення обороноздатності треба щонайменше 203 тисячі. Ми всі знаємо, що нам потрібні хороші кадри. Бундесвер – це роботодавець, працювати на якого вигідно. Аби переконати в цьому молодих людей, нам потрібно показати, що ми можемо їм запропонувати. У найближчі місяці та роки ми активізуємо роботу в цьому напрямку. Особливо гострою проблема дефіциту кадрів стала після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли німці серйозно взялися за посилення власної обороноздатності. Лунали навіть заклики повернути загальний військовий обов'язок, але ця ідея не знайшла підтримки в політиків. Тетяна Лунова, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.